давно звикли, що шоу-бізнесові мене та вумени вдягаються кричуще і дорого. Про їхній гламур частенько пишуть вітчизняні невтомні акулипера. Місцеві герої вміють шокувати і дратувати око. Інша справа – арт-тусовка. Увага! Тільки в Арт-Сіті дослідження модних тенденцій з життя культурного істеблішменту. Таня, ви одна із тих самих-самих і модних-модних. Вся арт-тусовка Києва от вас в восторге. І завжди говорять, Таня – це стиль, Таня – це вищий пілотаж. Як удається? Столько лет? Стиль – це как бы не слідувати модним стереотипам. Стиль – це імідж, стиль – це образ, стиль – це, прежде всего, внутреннє содержание. Совершенно изумительное выражение, что стильную женщину определяют по одному принципу – по ее непокорности модным стандартам. Мне больше нравится стиль деконструкции, это Вивьен Вествуд, это Голиана, это стиль гранж. Да? Неужели действительно гламур у нас сейчас присутствует в тусовке или вообще отсутствие стиля все-таки? Нет, почему? У меня есть одна особа, которая одевается очень стильно, это вы. І не тільки. От, наприклад, мистецтвознавець Олег Сидор-Гібелінда останнім часом міняє капелюшки і каже, що вони в нього з самої Франції. Мені дуже безумно подобається ваша шляпка. Скажіть, будь ласка, хто вам її подарував? Я сам собі купив. Бульварі Сен-Мішель. С ума сойти, а пам'ятаєте ціну? Недорога. Дешевле, ніж тут. Дешевле, ніж тут? А взагалі, вот, о стилі іскусствоведа, представителя арт-тусовки України, если такова имеется. Как считаете, как должны одеваться? Должны соответствовать парижскому стилю? Ну, не обязательно парижскому. Есть же там и итальянский стиль. Вот мой коллега Титаренко, это его жены узнал. Ну, какая-то миланская рубашка красная. Я думаю, откуда? Или оранжевый, откуда он такой взял? А Валюша объясняет, вот в Милане купили. Есть стиль у арт-тусовки в Украине? Есть, но, конечно же, это не стиль западной тусовки. А чего, денег не хватает? Не хватает такого стержня внутри. Есть момент местечковости много. Знаете, для 3 миллионов города все-таки мы очень провинциальны. А вот художник Анатоль Степаненко провинційністю не переймається. Йому байдуже. Він з юних років обрав гранж, сповідує його і досі. Боже, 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 яка краса. Слухайте, що змінилося в житті? Я вже бачу, закохалися, да? Ну, це моє особисте життя. Ну просто якось так незвично вас бачити в шляпі, в такий капелюшок і відповідно якби якісь нові обставини можна запідозрити. Що, гроші з'явилися? Багато? Ох, знову про гроші. Ну, таку шляпку, я скажу, що можна купити або в Парижі за великі гроші, або на секонд-хенді, я так думаю. Так, або знайти на смітнику десь в Парижі. Це ж таке про капелюшок, що на смітнику знайшли? Ну, цікаво. Ні, ну, бутік в Цюріху, в французькій ділянці. Поціновувачем мистецтва нотаріуса Юрія Каплуна ми б назвали українським денді. Бо щодня Юрій міняє хустиночки на шиї та прикраси на піджаку. Класно виглядіте, як завжди, Юра. Боже мой, на вас любая віч, даже за долар може смотреться дуже класно. Що це за бабочка? Ну, стыдно признаться, но я купил в подземном переходе за 60 гривень. Ну, что стыдно? Нормально. У нас тут некоторые шляпки на мусорках находят. Ну, на мусорках это уже антиквариат. А конкуренты есть или... Ну, Степаненко, посмотрите. Так это он сегодня такой пришел. Обычно же не так ходит, а вы всегда. Он вот уже, наверное, месяц так ходит. То и разные совершенно жилеточки, разные у него... красивые шляпки и другие атрибуты. Если когда-нибудь Юрий Каплун захочет на аукционе продать свои одежды, интересно, какое состояние можно будет заработать? Ну, большое. Аксесуарами тішиться не лише Юрій Каплун. Директор російського музею Юрій Вакуленко також. Але вони в нього дещо іншого характеру. Юрий Евгеньевич, хотела спросить, вот это у вас сколько, вот это вот, что это за камушек? Сапфирчик с бриллиантиками маленькими. Очень красивая вещь. Хотела спросить, мы тут сюжет готовим. Юрий Евгеньевич. Я сейчас включу, я только поздороваюсь. Есть ли у украинской тусовки, арт-тусовки свой стиль? Не замечал. Ми певні, це тому, що люди мистецтва мають інший клопіт – високий та вельми духовний. Наскільки це відповідає дійсності, дізнайтесь з наступних наших сюжетів.